вчасний порятунок життя. Львів'янин хотів коротити собі віку, зачинившися у власному помешканні. Поліцію про це сповістила його дружина, яка боялася зайти до оселі, бо чоловік поводив себе агресивно. Відчинивши двері, патрульні помітили бліду та закривалену особу. Мешканець не розумів, що коїться, і не міг вимовити ані слова. Копи надягнули на нього кайданики, аби той не завдав ані собі, ані іншим ушкоджень. На шиї у чоловіка була глибока рана від порізу, а також розпорена черевна порожнина. Кров практично вже не текла. Слідом за патрульними до квартири будинку по вулиці Гашенка зайшли й медики, які надали потерпілому швидку допомогу. Перев'язали рани та шпиталізували.